Ще дві російські станції, одна на Чукотці, інша на Алтаї, припинили передавати дані про радіаційний фон. Це сталося після вибуху в Архангельській області. До того заміри припинили надходити і від станції у Дубні та Кірові. Про це повідомили в організації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Також там поширили карту можливого розповсюдження радіації. На ній видно, що хмара могла зачепити територію України. Утім, за даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, радіаційний фон в Україні не змінився. У Кремлі ж також заявили, загрози немає. Ніякої загрози там немає. Ніякої загрози там немає. І ніякого підвищення фону там теж не існує. Туди направлені експерти, в тому числі незалежні експерти, які контролюють зараз ситуацію. Я отримую доповіді від наших експертів, і військових експертів, і цивільних. Ми серйозних змін там не бачимо. Нагадаю, вибух під час випробування реактивного двигуна на полігоні під Сєвєродвінськом стався ще 8 серпня. У результаті загинули 5 людей. Це працівники ядерного центру. Наскільки серйозними можуть бути наслідки та чи приховує російська влада інформацію про масштаби вибуху, ми спитали в Ірини Шрайбер. Вона представляє Європейську організацію з ядерних досліджень. Інформації дуже мало, і коли ми дивимося на свої дані, на свої карти із контролю за радіаційною ситуацією, то найчастіше ми не бачимо того, що відбувається в Росії. Щодо того, що насправді сталося в Архангельську, у мене, звісно, немає офіційних даних, але я не думаю, що наразі радіаційний фон підвищений або щось загрожує населенню. У підтвердження скажу, що я зараз сама перебуваю в Архангельську, і ті дані, які в мене є, підтверджують, що радіаційний фон тут не підвищений. Але, тим не менш, щодо того, що сталося 8 серпня, дуже багато інформації приховували. Я причетна до цієї ситуації, бо друзі попросили мене проконсультувати лікарів, які надають допомогу постраждалим у цій ситуації. Проблема в тому, що пацієнтів, які постраждали у цій аварії, доправили до звичайної лікарні. Ця лікарня була відкрита, приймальне відділення було відкрите для всіх пацієнтів. Постраждалих не дезактивували після інциденту, і перші кілька годин лікарі контактували з ними, як зі звичайними хворими, хоча мали би вжити заходів. І взагалі постає питання, чому постраждалих не направили до спеціалізованого військового шпиталю? Де є все обладнання для дезактивації таких пацієнтів? Такий жест був зроблений, по-перше, щоби зменшити паніку, а по-друге, щоби приховати те, що радіаційний фон справді був підвищений. Сила радіації була дуже великою. Постраждалі від вибуху померли дуже швидко. Надто швидко, щоб можна було назвати це безпечним рівнем радіації. Але, тим не менш, наскільки я розумію, вибух стався у воді, що запобігло поширенню радіації на територію Архангельської і Сєвєродвінської областей. На прилежащую территорию, на территорию Сєвєродвінської Архангельської області.